Знайти роботу без звернення у центр зайнятості. Відтепер це можливо. Людям, що шукали роботу на Закарпатті, допоможе штучний інтелект. Зараз на території Закарпатської області перебуває близько 150 тисяч зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб, а за оперативними даними їх набагато більше, майже 400 тисяч. Я хотів би закликати всіх громадян долучитися до цього процесу, не тільки внутрішньопереміщених осіб, а й мешканців Закарпаття, і скористатися можливістю отримати роботу, завдяки якій отримувати відповідні доходи, а також сплачувати податки. Це підтримує наші Збройні Сили. У ситуативно-аналітичному центрі на базі ОВА презентували інтерактивну систему з пошуку роботи. Це чат-бот роботи в Закарпатті Бот, яким може скористатися переселенці краю в мобільному додатку Telegram. Потенційний працівник має надати дані про сферу, в якій шукає вакансію, написати коротке резюме. Заповніть, будь ласка, невеличку анкету про вашу компанію, щоб ми могли підшукати для вас відповідну роботу. Заповняється відповідна якась інформація стосовно там особи і отримуємо запит. Інформація, яка буде отримуватися цим чат-ботом, буде направлятися у відповідні державні установи, які, маючи, оперативно отримавши анкету тої чи іншої особи, зможуть відразу запропонувати вакансію. Всю інформацію, резюме та вакансії чат-бот автоматично надсилатиме до фахівців центру зайнятості. Працівники опрацьовуватимуть її, а згодом інформуватимуть жителів про вільні вакансії. Варто додати, нині в області в пошуку роботи знаходиться близько 4 тисяч осіб. От і пані Вікторія з Артемівська навідалась у центр зайнятості. Треба якось про це влаштуватися, бо наше не зрозуміло, коли митарство закінчиться. Хотіла також знайти за своїм фахом, найбільше то в житті я працювала економістом, вчилась на економіста, працювала економістом. У нас був величезний Артемівський завод по обробці кольорових металів, флагман цвітної металургії. Є тут і чимало підприємців, які шукають на роботу працівників. Зокрема, у Юлії власне кафе. Мене цікавлять три вакансії – це кондитер, офіціант, ну і, в принципі, адміністратор. Наразі ми досить часто співпрацюємо з центром зайнятості, справді дуже допомагає. Та відтепер і роботодавцям не доведеться ходити в центр зайнятості, адже скористатися програмою можуть і роботодавці. Відповідно, той, хто шукає працівника, ставить так само вимогу щодо певного стажу та досвіду роботи в тому чи іншому напрямку. Тут важливо також підкреслити те, що на території області перебуває, вже функціонує велика кількість релокованих підприємств, які, наприклад, Закарпатська область надала можливість працювати 33% з усіх релокованих підприємств у всій Україні. Тобто ми одні з перших, які забезпечують найбільшу кількість роботи релокованих підприємств. Варто додати, що ситуаційний центр в Закарпатській ОВА працює не перший день. Чат-бот – одне із завдань, яке тут виконують. Крім того, тут стежать за безпекою в регіоні, аналізують ситуацію та відстежують підозрілих осіб, що перебувають у регіон. Як працює система – далі пряма мова. Це в першу чергу фіксація громадян, які в'їжджають на територію області. Це найпросте завдання для цієї системи. А для чого ми це робимо? А для того, що здійснити навіть ракетний постріл по території області, має працювати перед тим ворожа розвідка, яка має здійснити вивчення оперативної обстановки, визначити ті об'єкти критичної інфраструктури. Особа, яка, в'їжджаючи на територію області, сканується відповідними камерами відеоспостереження. Поліцейський не завжди може чітко визначити, підроблені ці документи чи ні. Перевірив цей документ, але система генерує і показує, що ця особа незаконно потрапила на територію України, так як прикордонників, базі даних прикордонників, така особа не значить. Відповідно, система генерує і показує оператору, який має доступ і працює з даною системою, отримує інформацію, що особа попадає в поле зору правоохоронців. Вони не можуть її не затримувати, але база вже, штучний інтелект вже працює по цій особі. Система працює тільки в рамках закону. Веде нагляд за підозрілими особами, не втручаючись в життя мирного населення. Про появу підозрілих осіб біля стратегічних об'єктів система одразу повідомляє поліцію. Працює система і в лісах області. Ми здійснюємо захист своєї території на час війни. Для Закарпаття на сьогодні найважливіший ризик – це робота диверсійних груп і розвідників, які будуть займатися наведенням
ракетних ударів, а також проводити іншу роботу, дестабілізуючу в регіоні, в тому числі і інформаційну. На сьогодні здійснюється перевірка там стосовно декількох осіб, які, наприклад, є питання до їхніх документів. Голова ОВА Закарпаття переконує, пильно працюють над тим, аби мешканцям регіону та переселенцям було не тільки комфортно перебувати на території області, а й безпечно.